А бійцям 35-ї бригади морської піхоти на Херсонщині вдалося знищити хитро захований російський спостережний пункт. Відео, яке зараз бачите на екранах, було знято ще навесні, але показали його тільки зараз і за допомогою дронів. Наші бійці виявили облаштований загарбниками спостережний пункт на захопленій баржі у капітанській рубці. Далі до роботи взялися вже морпіхи протитанкісти, які двічі поцілили з ПТРК «Корнет» по цій рубці, знищили пункт. «Корнет» був ще й трофейним, його захопили під час звільнення правобережної Херсонщини.